Днями до обласного будинку дитини, що у Своляві, навідалися гості з Словаччини. Зокрема, радник прем'єр-міністра Словаччини з питань співпраці з Україною Едуард Бураш з духовенством та соціальними працівниками сусідньої країни. Партнери також приїхали, аби запропонувати допомогу в облаштуванні всередині закладу відділення для реабілітації місцевих діток-сиріт та дітей, яких привезли сюди із зони бойових дій. Зузана Чащіно, котра приїхала з паном Бурашем, зауважила, про цих дітей тут добре піклують. У них є все, що їм потрібно. Знімаю капелюх перед людьми, які про них дбають. Я отримала багато подарунків на прощання. Мені трохи ніяково. Ну це тут така звичка. Люди щасливі, коли можуть комусь щось подарувати. Я щаслива бути тут. Наша велика подяка і захоплення всім за скромність, ентузіазм і смиренність, в яких вони підходять до своєї роботи, поділилася враженнями під час візиту радник словацького прем'єра.